Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними, та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні – людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних, тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сьогодні мені є дуже приємно бути серед вас, молитися разом із вами, прославляти нашого люблячого Бога, який завжди товаришує нам на дорогах нашого життя. На північно-західному узбережжі Галилейського озера, саме біля підніжжя гори Блаженств, знаходиться невеличке місто, яке називається Тапха. За переданнями, саме там, у цьому місті, Ісус зробив одне із своїх чудес, а саме помноження хліба і риби, про яке саме сьогодні ми чули на сторінках Святого Євангелія. На цьому місці зараз стоїть храм помноження хліба і риби, перші згадки про якого є вже в 5 столітті нашої ери. Зрештою, так само, як і на інших місцях, де були зроблені чуда, побудовані є християнські храми. Про сьогоднішнє чудо описують 4 євангелисти – і саме це підкреслює виняткове значення цієї події у служінні Ісуса Христа. Сьогоднішнє Євангеліє, воно є про Боже милосердя до людини. Ми читаємо, що Ісус почув новину і пішов на самоту, де Його знаходять люди. Хто були ці люди? Чому саме вони шукали Ісуса? Правдоподібно, що крім цих місцевих жителів, мешканців з тих околиць, велика частина були паломники, які подорожували до Єрусалиму на свято Пасхи. Народ шукає Божої науки, якої навчав Ісус, але шукає воднораз також зцілення від своїх недуг.
Господь виявляє милосердя до людей. Про що ми читаємо, власне, на сторінках євангелиста Матея? «А вийшовши Ісус, побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих». Знову ж таки, в іншому місці євангелист Матей говорить наступні слова. «Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха». Ісус тут не запитує когось про віру чи про визнання його Богом. Святий Іван Золотустий каже, що це є особлива милість Христа до людей. А їхня віра – це їхній прихід до Ісуса. Милість Божа до людей виявляється також і в другому епізоді сьогоднішнього Євангелія, а саме в помноженні хлібів і риби. Апостоли просять Христа відпустити людей, нехай підуть по селах та куплять собі поживи. З одного боку, це є мудре прохання, бо там було дуже багато людей. Читаємо в 21-му вірші, що там було 5 тисяч чоловіків, окрім жінок та дітей. А це означає, що там було значно більше людей. Отож, прохання апостолів, воно було логічним, бо хто ж може нагодувати таку кількість народу? Але бачимо зовсім протилежну реакцію Ісуса. Він бачить людину у потребі. Тому хоче бути разом із ними. І його відповідь на прохання апостолів звучить дивною і до певної міри алогічною. «Дайте ви їм їсти». Ісус довіряє їм тоді, навіть коли вони не виявляють жодного довір'я до нього. Хоч Ісус зцілював людей на очах апостолів, вони все-таки не могли повірити у можливість чуда із хлібами. Вони не можуть у Христі побачити ще Бога, тому кажуть, що мають лише 5 хлібів і всього 2 риби. Для них це є мізер, але для Бога це є можливість ще раз виявити свою любов до людей. Апостоли принесли те, що мали, і Бог помножив це так, що зосталися 12 повних кошів. Бог бере малі речі і робить їх значно більшими, великими. Сьогоднішнє Євангеліє чітко показує жести Ісуса. Взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби і дав учням, а учні – людям. Це дуже є подібним до жестів Христа в часі Тайної вечері, коли Він установлює пресвяту тайну Євхаристію. Оскільки Ісус також взяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи, «Беріть, їжте, це є моє тіло». Святі отці говорять, що помноження хлібів – це є немовби прообраз пресвятої тайни Євхаристії. В сьогоднішній євангельській розповіді люди шукають Ісуса, збираються біля Нього, щоб слухати Його Слово і отримують поживу. Коли ми приходимо на святу літургію, ми також збираємося біля Спасителя. Ми слухаємо Його Слово, що передане є у 4 євангелистів, але ми також є запрошені до єднання із Ним
через Пресвяту Євхаристію. Господь ділиться із нами своїм тілом і кров'ю, але також заохочує нас іти і ділитися ним на дорогах нашого життя. Дорогі у Христі, сьогодні ми маємо останній день липня, 31 число, і це вже є 158-й день жахливої війни. Євангеліє про помноження хліба сьогодні є дуже актуальним для українського народу в часі війни. Та й зрештою для цілого світу, а особливо для бідних країн, які напряму залежать від поставок зерна із України. Пригадуємо, що всього тиждень назад, 22 липня, було підписано спільну угоду щодо безпечного транспортування зерна та продуктів харчування з українських портів. Та, на жаль, вже наступного дня Росія вдарила ракетами по Одеському порту, з якого саме би мало і розпочатися транспортування зерна. Ми всі також спостерігаємо по новинах, як Росія жахливо нищить нашу землю. Випалює не тільки нашу землю, випалює наші поля, на яких є посіяне зерно, з якого мав би бути хліб. Ніхто з нас собі не міг навіть подумати, що Росія буде використовувати в цій війні зерно як зброю, якою можна вбити багатьох людей. Зрештою, ми дуже добре пам'ятаємо Голодомор, 1932 рік, 1933 рік, де саме через голод Росія вбила 10 мільйонів людей. Сьогодні Христос може сказати також і до нас, як звернувся колись до апостолів: «Дайте ви їм їсти». І, звичайно, у нас, як і в апостолів, може виникнути здивування і навіть запитання: «А що я можу дати?» Щоб відповісти на це складне запитання, я хочу із вами поділитися однією історією з Другої світової війни, де під час бомбардування була сильно пошкоджена фігура Спасителя, яка стояла в центрі одного німецького міста. Коли мешканці цього міста знайшли її серед руїн, вирішили цю статую реставрувати. Майстрам вдалося майже відновити усе, окрім рук. Були різні думки, що робити, але в кінці дійшли до одного спільного рішення – залишити цю фігуру Христа без рук. Замість них містяни зробили таблицю з написом «Ви – мої руки». Другі у Христі, ми не можемо нагодувати 5000 людей, але ми можемо стати руками Спасителя, обійняти того, хто переживає страх, розпач із-за цієї жахливої війни. Ми не можемо нагодувати 5000 людей, але ми можемо стати руками Спасителя через конкретні діла милосердя щодо біженців, ранених, полонених, потребуючих тощо. Ми не можемо нагодувати 5000 людей, але ми можемо стати руками Спасителя, підняти, зрештою, свої руки до молитви за всіх тих, хто сьогодні опустив свої руки. Ми не можемо нагодувати 5000 людей, але ми можемо стати його руками, його очима та його серцем. Амінь.